картине, туго само, с весом ты далеко. И не питай, как у меня, как видишь доброго, какую. Сваком едному лоше крене, мені не пристає. Стижу ме сєчання на сва давна провєча і на наше полюце, там у покрай міляцьке. Стижу ме године, када чоловік застане і как прошлост погляда неким другим очима. Well, make up your mind. Little Faverolle roosters. That's what we got. Four little roosters. And their broody mama.